Жіночий погляд на війну. В Києві пройшов допрем'єрний показ фільму Наталки Ворожбит «Погані дороги». В кінокартині показано долю жителів воєнного Донбасу, чиї долі пов'язані з обома сторонами від лінії розмежування. Фільм вже відзначили на Венеційському кінофестивалі та нагородили премією «Кіноколу». Про те, як створювалась стрічка, дивіться далі. Сьогодні у широкий прокат виходить фільм «Погані дороги». У ньому 5 реальних історій про любов, ненависть, довіру, зраду та війну, що режисерка Наталка Ворожбит зібрала на сході України. У кожній з них присутня жінка, підліток, бабуся, військова та жертва, які вимушені боротись за право жити. Мене хвилює те, що в нас там йде війна. Якщо ми не можемо нічого зробити, щоб це припинити, ми хоча б повинні співчувати. Для того, щоб реалістично передати події, режисерка ретельно підбирала нові обличчя серед акторів. У новелі «Підвал» Юрій Кулініч зіграв роль сепаратиста, проросійського чолов'ягу, зануреного у ненависть. Одного дня він бере у полон журналістку та тримає її у підвалі. Ці люди мешкають у війні, і це на них дуже впливає. Це впливає на все, на їх життя, на їх стосунки, на відношення до себе, до людей. І ось як вони, і це такий погляд, жіночий погляд на стосунки і на життя людей у війні. Кастинг на одну з головних ролей вдалося пройти юній Ані Жураківській. У фільмі дівчина постала у ролі закоханого підлітка. Вона втратила матір та живе з бабусею. Єдиною відрадою для неї є зупинка, де вона чекає на свого військового. Оточення дівчини проти цих відносин, однак вона не зважає. Головне – дочекатись автобуса, з якого вийде герой. Анна зізнається, для ролі надихалась спілкуванням із подругами, які були змушені покинути окупований Донбас. Людина буденно розказує про те, як там її школу обстріляли, чи там як бомба впала, як вони просто тікали, чи там як бабуся залишилась там. І кожного дня вони дзвонять там на хвилину-дві з питанням, типу, а ви живі? Більшу частину кінороботи знімали під Києвом, втім у фільми є й кадри з донбаських локацій. «Погані дороги» – це екранізація п'єси Наталки Ворожбит, що ставили навіть у Лондоні. Сам фільм вже встиг отримати приз Венеціанського кінофестивалю, 3 нагороди «Кіноколо» та 15 рекордних номінацій на «Золоту дзигу». А від сьогодні він постане перед головним критиком – українським глядачем. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».